Отже, ми заінсталювали докер. При наступному перезапуску комп'ютера вибуло таке вікно. VSL installation is incomplete. Тобто інсталяція VSL не дозавершена. Тому що у нас новітній Windows 10 і у нього є свої потреби. І вам потрібно просто перейти за цим посиланням. Ви переходите за ним і далі. Ви можете подивитися з допомогою команди, яка тут написана. Ром, скажу її. Отже, ви маєте подивитися, у вас ARM64 чи просто X64 машина. Для цього вам потрібно ввести таке System.info find System Type. Або System.info find System Type. Для цього вам треба зайти в Windows PowerShell або Command Prompt. Windows PowerShell – це оця синя командна стрічка. А Command Prompt – це оця чорна командна стрічка. Бачите, у мене новітній Windows 10, версія 19.0.42. Тому, відповідно, воно потребує якесь специфічне оновлення. Якщо у вас новіша версія, можливо, у вас теж таке буде. Крім того, рекомендую вімкнути Hyper-V. Тобто віртуалізацію у Windows, бо вона виявляється по замовчуванню у цій версії Windows вимкнена. Для цього ви заходите в сам-сам верх, отут на стрілочку ту-ту-ту-ту-ту, і тут буде Control Panel. Заходите в неї. У ній заходите у Programs. У Programs заходите у Uninstall Program. У Uninstall Program зліва буде The Windows, Turn Windows Features On or Off. Тут, у вікні, яке появилося, обираєте Hyper-V, бо воно у вас точно було не обране. Натискаєте пташечку і натискаєте там кнопку ОК. Натискаєте кнопку ОК і воно вам завантажується, ви просто чекаєте. Може там якесь ще далі треба, завантажується. Після цього ви натискаєте Restart Computer і він перезапускається. Стосовно того, що ми завантажили. Ми з вами завантажили VSL Update X64 MCI. Але, подивіться сюди. Перед тим я завантажу ARM64. І дивіться, що буде, якщо ви не на цій системі запускаєте. Installation package is not supported. Тому, відповідно, воно у вас не буде працювати. Зараз спробуємо запустити X64. Схоже, щось запускається. Так, це субсистема Linux Update. Ну і відповідно тут натискаємо Next, підтверджуємо, що ми згідні на зміни, і все. Просто і довершено. Фініш. Тепер повертаємося до нашого вікна, яке тут опинилося, і натискаємо кнопочку Restart. Вибачте, що трясеться трохи рука. Так, чекаємо на істину. Докер запускається. Схоже, він запустився. З чим я вас і вітаю. Зараз перевіримо. Ядро докера запускається. Туторіал по докеру. Стартуємо. Вони кажуть, щоб ми склонували репозиторій. Проект – це простий GitHub, який містить все, що вам треба, щоб сотворити картину і запустити її як контейнер. Ну, імідж – це картина або образ. Клонуйте репозиторій, запустивши git у контейнері. Кажуть, візьміть і запустіть цю команду в терміналі. І ось воно пішло. Якийсь альпін воно не знайшло, але все-таки pulling, тобто витягає цю інформацію з їхньої бази даних. І ми очікуємо, поки воно все склонує. Так, Getting Started ми ввійшли. Наступний крок. Наступний крок CD Getting Started Docker Build-T Docker 101 Tutorial. Добре. Ми натискаємо і воно одразу тут прописує цю команду. І відповідно відбувається побудова контейнера. Як ми бачимо, інсталюється дуже багато всього, тому у вас має бути трохи вільної пам'яті. У мене наразі 12 ГБ вільної пам'яті.
І нарешті, коли воно все заінсталювало, це пройшло близько 5-10 хвилин, кажуть, запустіть ваш докер. Натискаємо цю кнопочку, запускається ця командочка. Windows просить доступ. Даємо йому доступ до інтернету. Так, Docker Tutorial 101. Ми запустили. І де воно у нас міститься? 8080. Давайте ще раз його запустимо. Ерор, каже. Конфлікт. Docker Tutorial. Ага, попередній контейнер вже його використовує. Добре, а де воно запущено? Мабуть, десь на localhost 70. Загалом, поки я шукаю ту інформацію, давайте, вони кажуть, що щоб поширити ваш образ, треба увійти. Для того, от свій Docker ID і пароль. Як зареєструватися у Docker, я вам показував у попередньому відео. Тепер ви можете поширити. Натискаємо цю кнопочку, і відбувається Docker Tag, тобто ми, походу, називаємо її, і Docker Push, тобто ми відправляємо в інтернет на Docker Hub. І очікуємо, поки завершиться. Пише, що розмір 1990. 1990 чого, непонятно, але давайте ми подивимося, що збереглося на хабі. І ми бачимо, що тут прийшов якийсь образ з Лінуксом. Все, в принципі, дякую вам за увагу. Ставте докер, підписуйтесь на канал і ставте ваші лайки. Пока!